Курс валют від НБУ. Долар і євро подешевшали ще більше. На вівторок, 14 листопада, Національний банк України, НБУ, встановив офіційний курс гривні до американського долара на рівні 26,48 ГРН. Про це повідомляє НБУ. Таким чином, в порівнянні з попереднім робочим днем курс долара знизився ще на 3 копійки. Курс євро також знизився на 3 копійки і склав 30,87 ГРН. Курси валют на 14.11.2017. 100 доларів США – 2648 7953. 100 євро – 3087 4358. 100 польських злотих – 729,0457, 10 російських рублів, 44,757, 100 швейцарських франків, 2663, 6492, 100 юанів, 398 8420. З 31 березня 2015 року Національний банк змінив порядок встановлення офіційного курсу гривні до іноземних валют і механізм його розрахунку. З цього дня офіційний курс гривні встановлюється в кінці робочого дня і починає діяти з наступного робочого дня. За матеріалами сайту Ньюс.